Новини на цю годину вже готові, тож починаємо. За добу у Тернополі народилося 13 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 4 хлопчиків та 2 дівчинки, повідомила акушер Оксана Острожинська. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 4 хлопчики та 3 дівчинки, повідомила медсестра Оксана Стефанська. За словами медиків, усі немовлята здорові. У Тернополі на вулиці Золотогірській, 13, невідомі побили 33-річного військовослужбовця. Це сталося близько 23-ї години. Чоловіка із закритою черепно-мозковою травмою, струсом мозку та гематомою потилиці госпіталізували в університетську лікарню. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. За добу лікарі швидкої в області 370 разів виїжджали на виклики. Госпіталізували 94 особи. У Тернополі за ніч було 76 викликів. 18 осіб госпіталізували. За добу у місті медики швидкої 178 разів виїжджали на виклики. З них 41 особу доставили до лікувальних закладів міста. Сьогодні у Тернополі відбудеться підсумковий тур 5-ї альтернативної олімпіади «Надія Тернополя» імені Миколи Николіна для четвертокласників. До фіналу потрапили 17 учнів тернопільських шкіл, розповів методист Тернопільського центру інновацій та моніторингу Володимир Сеньків. Проводитиметься в 4-й школі. Загалом було зареєстровано 220 учасників, але ми перед тим проводили інтелектуальний кастинг. Серед цих 220 учнів було вибрано 17 фіналістів. Завдання прості, вони для загального розвитку, тобто як такої підготовки не потрібно. Це потрібно буде, так званий мовний конкурс буде, це фразеологізм пояснити, його ввести в речення. Також буде завдання «Хто або що це?», тобто пояснити без слів. Ну і бліц-турнір, який це будуть завдання, запитання з різних предметів. Це імена олімпіада імені Миколи Николіна, тому що чому його ім'я? Тому що він заснував 5 років тому таку олімпіаду для четвертокласників. І ми продовжуємо традиції Миколи Николіна для того, щоб популяризувати, що обдаровані діти – це майбутнє нашого міста і нашої України. Започаткував альтернативну олімпіаду «Надія Тернополя» кандидат педагогічних наук, керівник науково-дослідної лабораторії якості навчання обдарованої дитини Тернополя Микола Николін у 2015 році. Захід від традиційних олімпіад відрізняється тим, що діти виконують завдання усно. Основний акцент робиться на прояві і розвитку креативного мислення і творчих здібностей, розповів Володимир Сеньків. Сьогодні з 11 до 15 години біля Тернопільської універсальної наукової бібліотеки відбудеться акція «Книжки у пошуку читача». Захід присвячений Всеукраїнському дню книги і авторського права, розповіла методист цієї читальні Ірина Врублевська. Вже 9-й рік поспіль у нашій бібліотеці відбувається акція «Книжки у пошуку читачів», мета якої – залучити нових людей до книги та читання, а до бібліотеки – нових користувачів. Об 11-й годині в нас почнеться акція тут, під стінами нашої бібліотеки. Девізом цьогорічної акції є «Бібліотека та глобальні цілі ООН. Проекція на майбутнє». Кожен відділ нашої бібліотеки підготує виставку, яку представить тут, на дворі, на якій будуть представлені книжки, література, яка розкриватиме цю чи іншу ціль сталого розвитку Організації Об'єднаних Націй. Також будь-хто охочий може стати користувачем нашої бібліотеки, отримавши безкоштовно читацький квиток. Відповідно, боржники, які мають заборговані книги, в цей день можуть повернути книжки абсолютно безкоштовно. Такими були новини цього дня. На все добре!